Все покаже комплексна судово-медична експертиза. Про це одностайно у справі про стрілянину в Дніпрі кажуть експерти. Відтоді, як поліціянт смертельно поранив порушника, минув понад тиждень. Наші журналісти поцікавилися експертною думкою адвоката та психолога. Вони проаналізували відео з бодікамер патрульних. Які деталі впали в око експертам – далі у сюжеті. Стрілянина посеред білого дня в такому великому місті, як Дніпро. Ну це ж ризики. Агресія проти людини у формі – це одразу програшна стратегія. З крайньої правої смуги автівка повертає ліворуч. Це фіксує поліція. За порушення ПДР вимагає зупинитись. Порушники кидаються навтьоки. На перекрестці Нігаян Івана Мазепи. Крайньої правої смуги здійснили рух ліворуч. Нельзя було, да? Нельзя було. В автівці перебували чоловік, жінка та двоє дітей. Камери відеоспостереження фіксують. За кермом – чоловік. На бодікамерах патрульних – за кермом – жінка. Є підстави вважати, що, можливо, вони помінялись місцями. З обох боків достатньо сильна агресія. Що в цій ситуації були два суттєві чинники – спека. Так, вона підвищує збудливість нервової системи, підвищує агресію з обох сторін. Тобто, це призводить до неконтрольованості ситуації. Алкоголь – це дуже жахливий чинник, тому що він розгальмовує ці процеси. Тобто він розгальмовує власну агресію і розгальмовує відчуття дозволеності. Тобто, мені море по коліно. На вимогу вийти з авто пасажири чинять опір. Хто біжить, тот відчуває провину. Якщо ви спокійні, якщо ви спілкуєтесь рівно, тобто, відповідно, не ведіть себе як винуватий. Як кажуть, не грайте в цю гру. Після пострілів поруч з потерпілим, якщо там не було переривання відеозапису, вже інший поліціянт знаходиться. Тобто інші екіпажі вже були поруч в цей момент. І отут теж питання, в який момент вони під'їхали до цього місця, це раз. І яка була їх участь в цій ситуації, які були їх дії. Тебе щойно кинули через стегно. Це достатньо серйозний прийом. Це можливо втрата свідомості. І струс мозку, ти бачиш свою напарницю, яка лежить без свідомості. Тобто, що цей час може зробити правопорушник? Я не знаю, заволодіти табельною зброєю, так почати перестрілку. Часу на прийняття рішення в поліціянта теж було обмаль. У випадках, коли це така взагалі невідкладна ситуація, що все ж таки робити цей попереджувальний постріл. До речі, це те, що найбільш закидають поліціянту з юридичної точки зору, що він його не зробив, хоча був зобов'язаний. Знову таки, щоб чітко це сказати, ми не бачимо на відео самого головного. Ми не бачимо моменту початку і всіх цих пострілів, що робить, як їх робить поліціянт. І ми не бачимо, що в цей момент робить цей потерпілий. Ми не маємо права якось осуджувати чи картати за це хлопця, якого були долі секунди на прийняття рішення. Тобто ми не знаємо, що було б далі. Я розумію, що, скоріше за все, не проведена балістична експертиза і ситуаційна, яка дасть відповідь на головне питання. Яким чином робив постріли поліціянт, на якій відстані від потерпілого він знаходився, куди ці пулі влучили? Як це не цинічно, але ми зараз маємо кейс, по яким тепер треба готувати патрульну поліцію в усій Україні. На всіх інструктажах, на навчаннях з патрульними поліцейськими цю ситуацію вони повинні розібрати до молекул, до атомів, щоб в майбутньому не повторювати ті помилки. Чому за останні 7 років ті, що нас захищають, перетворилися на тих, кого ми, розпинаємо за першої нагоди? Мабуть, це щось знову з системою. Тобто, що суспільна думка повністю знову розвернулася на 180. Треба більш виважено ставитись до цієї ситуації, утриматись від якихось категоричних висновків. Є кому ці висновки робити і дочекатись все ж таки офіційних результатів розслідування.
Ольга Величко, Олег Родіонов та Юрій Смірнов. Open News. Телеканал відкритий.